Кінцева зупинка 6-го та 10-го трамваїв «Промзона». Тут вже зібралася черга. Близько 20 людей чекають на трамвай. На зупинці працює контролерка Катерина Ткачук. Вона слідкує за кількістю людей, які заходять до салону. Роботу розпочала о 7-й ранку. Ми в трамвай повинні пустити тільки 10 чоловік. Ми слідкуємо за цим і згідно правил сажаємо, закриваємо двері, уїжджає трамвай. А люди займають очередь і згідно очереді вони садяться в вагон. На наступній зупинці, якщо хтось вийшов, сідає одна людина, значить одна людина. Вийшло дві людини, сідає дві людини. Якщо ні, вагон просто проїжджає. Зайняла чергу Ольга Храпова з 5-річною донькою. Жінка говорить, подібні заходи схвалює. В першу десятку черги не потрапила. Не встигну. Я буду, напевно, на другому чи навіть третьому їхати трамвай, але треба почекати. Будемо чекати. Поспішаємо, але чекати треба. Що робити? Маски є, все є, ми підготовлені. Зайняв чергу і В'ячеслав Зелінський. Каже, правило 10 у салоні значно обмежує можливість пересуватися містом. Я пробував їхати там, в районі школи, Будьоного. Жоден трамвай не зупинився. Навіть для інвалідів, з паличками. Довелося піти на проспект через маршрутку. По 10 в трамвай – це мало. Ну, добре, якщо в маршрутку ще. А для трамвая це мало. Важко. Ось людям зараз дістатися. А мені ввечері добиратися за межі міста. Усього протягом дня містом курсують 45 трамваїв та 46 тролейбусів. Додатково виведено 3 одиниці трамвайних вагонів, 3 одиниці тролейбусних вагонів. Організовано 4 тролейбуси за маршрутом Тернівська розвилка, Пушкінське кільце для вивозу мешканців мікрорайону Матвіївка. По лінії працюють контролери на таких великих зупинках, там як ринки, проспекти. Тобто намагаємося охопити майже все місто, десь близько 100 осіб додатково виведено на лінію. До центрального 10 чоловік. Після півгодинного очікування зайняв місце у трамваї Анатолій Чудієвич. Ситуація нікудишня. Ситуація нікудишня. Суцільні незручності. Ось як добиратися на роботу, як добиратися з роботи по 10 осіб. Якби хоча б сидячі місця займали. Протягом дня за дотриманням карантинних норм в «Вектортранспорті» слідкували співробітники патрульної поліції. За інформацією речника патрульної поліції Віктора Кирєєва, у 90% випадків порушень не зафіксовано. Патрульні протягом дня зупиняли як і тролейбуси, перевіряли трамваї. В принципі, водії трамваїв та тролейбусів виявилися більш вихованими, ніж водії маршрутних транспортних засобів. Злісних порушень, в принципі, не виявлено. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.